Доброго дня, Анастасія. Добрий день. Сьогодні ми беремо друге інтерв'ю в цілительниці Анастасії в Яблуниці. Так. Отже, перше питання до вас сьогодні. Чи вносять мольфарі елемент новизни в сучасне мольфарство? Якщо людина розуміє життя, прожила життя, може собі для себе і створити і навіть молитву, і оберіг, і все остальне теж можна. Можна, чого не можна. І ви створюєте нові ритуали, примівки? Так. Взагалі, от з кількома ритуалами використовуєтесь? Скільки їх є? Дуже багато? Багато. Не перераховувати не буду, бо не... Ну, звісно, це дуже довго, але в плані там більше 10? Більше. Чи записуєте ви свої примівки? Так. Всі записуєте в блокнот? Маю спеціальний зошит, який записую. Комусь лишиться після мене і внуки. Внукам навіть собі потім відчитують, що від чого. Чи передавали ви вже комусь взагалі свої знання? І чи плануєте були, передавати? Були, хотіли багато. З Києва приїхали, з Одеси. Дівчата молоді хотіли навчитися. Я їм казала, приходіть на святий вечір, на тайну вечерю. І я можу навчити їх. То треба просто той час, коли хочеться. Коли є, ну, на святий вечір треба приходити, на тайну вечерю. Я зрозумів. Тобто ви плануєте передати свої знання, бо от з кожним роком то стає цілителів все-таки все менше. Щоб хотіли цим займатися, то треба спеціальних дітей, які би любили це, розумієте, то не кожному дано. Це може бути первак дитина і возима в сім'ї, наприклад, якщо перша дитина або остання, то вона ліпше розуміє, розумієте? Вона більше до неї все береться, ця людина поміч дає людям, аби ви собі знали. Ага, тобто, якщо, наприклад, семеро дітей в сім'ї, то перший і останній так має більше здібностей, так? Так. Зазвичай. Цікаво. Яких правил дотримуються мольфарі? От є певні правила між мольфарами? Ну, це, напевно, є. В білих одні правила, в чорних інші. Так. Треба, ну, ми святкуємо, постити треба. Для білої магії треба тримати великі п'ятниці. У руку є 12 п'ятниць, яких треба тримати твердо. Цілий день не їсти, значить, раскувати, у нас кажуть, по-нашому кажуть, раскувати. Раскувати, тобто це постити, раз, так? Раз, раскувати. Їсти. Ага. Раскувати. Раз їсти на день. Ну, ввечері маєш право вже поїсти, повечеряти. Я зрозумів. Куди дівається негативна енергія, яку мольфари знімають з людей? Які прийшла, туди собі йде. Відти відсилаємо туди. Від тих, хто посилав? Так. І тобто буває таке, що навіть тим людям може ставатися і погано. Вони можуть може від свого бувати погано, може бути в сім'ях пізніше якісь зміни, може бути все. То не від мене залежить, просто така примівка є. Відсилаю, то ти садив, то ти лани, відки прийшло, не собі туди йде. І виходить, як ви думаєте, от зараз більше є чорних мольфарів чи білих чорних в наш час? Чорних більш. І так, напевно, завжди було, так? Було. Спокон віків так було. Розкажіть нам, може, якісь історії про мольфарів, які ви знаєте, про давніх мольфарів, які були відомі, можливо, тут в Яблуниці, або про тих, хто, кого, від кого вам було передали сили. Було багато людей. Було в Яблуниці багато. Був такий Пнявчук Михайло, він заїкався, він дуже допомагав людям. Він сильний був мольфар. Просто він заїкався, і люди його не розуміли. Ви розумієте? Ну, не розуміли, він так, жінка була, Онега Марія, і йому все допомагало. Це з мого досвіду, з мого життя, що я прожила, то я дуже добре його знала. Він багато допомагав людям від усього. Він мав громову кулю, таку громову кулю, що він через кулю пропускав воду, то вона була помічна. Громову кулю, так? Так. Ми, до речі, нещодавно в експедиції знайшли такий камінь, в якому є дирка. Є багато. Розкажіть щось є про такі каміння. Є багато таких камінів. Ну як, то може знайти щаслива людина, та, яка знайде цей камінь. Тобто, якщо я його знайшов, це щастя, так? Так, щастя. То веселка п'є воду, ну як. Так, я вже таке чув, що так, саме так, кажуть, там, де пали веселка, так? То треба йти голому до ріки, де в той час, коли розбиратися до гола, йти до річки, спеціальну молитву читати, Отче наш, Богородицю, і кажуть, що знаходять, в такому випадку знаходять. Ви знаходили чи ні? А, ні.
моя мама знаходила колись. А мені привезли камінь, тепер цього літа машина каменю привезли. У мене біля хати такий великий камінь, такий о, завеликий, і у нього такий отвір десь 5 на 5 через цілий камінь. Там стоїть на морі, якщо хочеш. Цікаво, потім подивимось на той камінь. Так, ще тоді питання. Чи контактують мольфарі між собою? Чи маєте ви друзів, які ви також знаєте, цим займаються? Ви знаєте, що деякі є, що контактують. А ви контактуєте з кимось? Ну, я тут з ким можу контактувати? Ну, то тут... може десь є в ближніх селах, в Лазівщині. Приїжджають такі, і з Чорну Магію приїжджали до мене, і такі приїжджають. Приїжджали би, я їм показала би, я їм сказала щось, і цього було багато. І що вони хочуть? Цікавляться, напевно, всякими так, теж ритуалами, силою? Так, навіть купити у мене хотіли, казали, що в мене є. Направляли такі люди, що казали, що я займаюся Чорномагією. І приїхала одна молдаванка, та й хотіла купити у мене. Я вийшла з хати, та й кажу, у мене не продається. Всі люди таксі відділи, звідки я це виділа, що вона прийшла нечиста. Я вийшла на вулицю і кажу, в мене того нема. Як? Сказали, що у вас є. Ні, кажу. Тобто ви зразу відчули, за чим вона прийшла, так? Я відчуваю таких людей негативних багато. Багато приїжджали до мене і я зразу відправляю. Я з ними не конфліктую, нічого файно, але скажу, прошу, йди собі далі. Шукайте таких людей, як ви самі. В скільки років ви зрозуміли, що у вас є дар? І як це було? Чи був віщий сон, можливо, якийсь? Я вам скажу, що і сни правду кажуть. Сни кажуть багато наперед. Я можу знати, наприклад, хто вмре в сусідстві, чи там у другому районі, чи в області. Ну, розумієте, сни дають знати людині наперед. Чи похоронок буде там, чи щось, якийсь випадок може бути. Є багато такого, що я все, мені у снах переходить. Навіть на сьогодні снились і три пси. І що це значить три пси? Що я йшла по межі будини якісь, і мене вкусив один, це, напевно, ти гість, який прийшов до мене, і вкусив мене за палець. Пес – це є друг. Пес – це друг, а кіт не дуже. Але правда кажуть, що мольфарі всі мають чорних котів. У вас не чорний. У мене білі коти, теркачі. В Нечая. Кажуть, що в Нечая був чорний кіт. У нього були три коти. Млинцур назвали, одного точно одного знаю. Одного старшого назвали. То є ще інакше. То кожен має по-своєму свої імена і то спеціально. Менцур. Цур йому казали. Та, значить, Менцур. Менцур. Та що розкажете нам про Михайла Нечая? Що ви про нього знаєте? Ну що знаю? Знаю, що бурю вмів відсилати, замовляти змію, на воді щось робив, якісь примівки там, якщо... Чоловік жінку лишав, то поверталася жінка до чоловіка, чи чоловік до жінки. Отаке його було. Ну. Що він займався і чорною магією, кажуть. Так, так. Багато кажуть. Я дійсно не знаю, але чула таке. Ясно. От найцікавіше слухати поради мольфарів та примівки. Чи є якісь такі примівки, що ви могли б з людьми поділитися, розказати людям? От, можливо, навіть, щоб хтось міг собі використовувати там якісь примівки будь ласка, захисту. Будь ласка, можна. Розкажіть нам якусь таку, що ви пам'ятаєте. Просто. Від змії можна. Так, це що... від змії такого. Воїн чи воїна. Цар, цариця. Чи вона наслана, чи вона... Ні, спочатку кажеться, чи вона яка і кольору. Чи писана, чи чорна, чи коричнева. Ну, всі ті кольори, які є, всі згадуються. Чи вона є притинок, чи вона наслана, чи вона наговоряна, чи вона лісова, чи вона городна, чи вона з ріки, річкова, водяна. Це все всі згадує. У той час кажеш, як не маєш права в місяці гніздо звити і не маєш права мене вкусити. Та говориться і про то. Або скоренько треба замовляти її і чесником. На чеснику. Брати чесник і на чеснику промовляється. То довго, просто я так коротко сказала. Але на чеснику це треба той чеслик заказувати на святий вечір, так? Ні. Чи ні? Замовляти? Чи можна ні, просто? Ні, можна звичайний. Навіть з городу взяти, вірвати і на тому чеснику примовляти. Промовляється на порозі. А чомусь для всіх цілителів дуже священний день, от 6 січня, день перед Різдвом. От тоді тайна вечері. Тайна вечеря для всіх тайна. І в той час усе сідає людям, аби ви собі знали.
котра негарно, дитяна не учиться, не вміє, наприклад, таблички множення, чи читати, чи якісь хоче знати дитина, ну, більше знати у своєму життю, і на святий вечір повинна собі згадувати, от я хочу гарно вчитися, чи навіть дівчина, я хочу цього року вийти заміж, чи щось ти там плануєш на цей рік. Ти собі все на тайну вечерю, все це сіро. Ви якісь проводите ритуали на тайну вечерю свої? Ну, якісь такі, що ви можете розповісти чи ні? Збираємо тайну вечерю, коли вже вечеря готова. Я, по-моєму, розказувала. Тайну вечерю збираємо, йдемо на вулицю, беремо свічку, спершу корам даємо нюхати тої вечері, потім заходимо на подвір'ячко, ну, круг хати, входиш в хату свічкою із цією тайною вечері, і стаєш до першої зірочки, коли трас ходить від курашечки, і звертаєшся з молитву спочатку, а потім запрошую всіх на тайну вечерю. Родину свою, всіх. І згадуєш при той час всю примову, яку ти вмієш. Чи ружу замовляти, чи бешегу, чи корчі, чи навіть оцей віз зливати. А зливає сій віск перед тайною вечері дітям своїм, аби ви собі знали. Зливає сій віск за то, аби дітям було здоровечко на цілий рік, аби всі були здорові, щасливі. І Бог тобі буде допомагати і в примівці твоїй. Розумієте, на тайну вечерю це все робить. І, наприклад, є такі внуки, що як є, то я примовляю їх, якщо нема, то нема, розумієте? Але це все робить на тайні вечері. І той хлібчик, і ту тайну вечерю заносимо до хати, заходимо до хати, і кажемо, Христос народився. І я на тій тайній вечері мішу каш, такий пляцок. І кладу, коли в його грань, у кухню кладу за грань той коржик, і воно собі сі допікає там. Дуже було цікаво це знати. Ви розумієте, що це добре для худоби. Це добре для худоби, котрі відбирають манну. Кажуть, відібрали манну. Корова не дає молока. Є, що корову доять з корови. Так відберуть молоко, ви розумієте? І це його коржу дає сі коровці і навертає сі молочко, аби ви собі знали. І ще по три дівки заміж нього не вийти, того коржику дається. Хлопців теж. Але це якби біла магія. Та це просто біла. Дається не на когось, а просто, щоб вийшло. Для добра, для любові, для щастя. То це не робиться якийсь фальш, якийсь, бо знаєш що. А мене, я такого не роблю, щось страшного. Я допомагаю людям. От, наприклад, зуб болів, зуб заклинаю, ружу примулюю, бешегу примулюю, бешега, ну як. Герпес по губах є. А бешега – це по-гуцульськи, я її такого не знав. Бешега – це герпес, аби ви собі знали. Ти його замовляєш. І воно пропадає. Через три дні воно починає чорніти. Розкажіть, що нам взагалі, от, можливо, якісь примівки захисту, якщо там хтось фрік, як можна себе самому хоча б легенько якось? Долоні. Де хрестять долоні миром. Священники мирують долоні. Три рази долоні. Лежите своїм язичком і проходить за пару минут. Ну, це дуже такий найпростіший, напевно, ритуал, так? Ритуал. А іменно як молитва, примівка, якась захисту, щось таке може розкажеш? Ну, є що на воду, набираєш води, але все від 9. Ні один, ні два, ні три, ні чотири, ні п'ять, ні шість, ні сім, ні вісім, ні дев'ять. Ні дев'ять, ні вісім, ні сім, ні п'ять, ні чотири, ні три, ні два, ні один. І так три рази. Зливаєш на віборуть воду, лиєш з чого? З лишки. Я лишку беру і тако навіки наливаю. Потім згашую ватру. Навіки треба наливати? Якщо є вуглі у печі, то беремо вугільки. Три вугільки кидаємо на воду. Якщо вуглі впали на спід, значить це є уроки, аби ви собі знали. Або береш 9 синичків. Три до кубки, і так спалюєш, загашуєш і кидаєш у воду. Якщо сирники пішли на воду вниз, значить це є потинен. І ту воду виливається на завіси. Старі десь у дверях, у стайні чи у туалеті, висиваєшся на завіси. І ту кружку, що ти робила воду, лишаєш на дворі, додому не заносиш. Так помали, почну всіх примуляти. Які порадити методи лікування народні, які ви використовуєте? Є багато методів наших, лише ніхто їх не... Ну, є, що використовують, є, що не хочуть, просто кажуть, що медицина
ліпше, як, ну, і медицину не можу понизити, але є такі багато зараз коронавірус у нас, страшна хвороба. Як від цього зберегти себе від коронавірусу? Є лікарство, лише ніхто не хоче його пити. Прополіс. Прополіс навіть можна брати звичайний прополіс у рот, собі жвікати зранку. Став собі кусочок прополісу і водичку запив. Або на горілку настояти. І по чайній лості пити. Навіть столову ложку бажано би пити. І чеснок. Наче. Їсти чеснок. І перекись водню. Береш на 200-грамовий стакан, лишку перекіс водню і п'єш ту водичку собі. Дуже добре від коронавірусу. Навіть добре Альпа, ці Закарпатька у нас же, ну, її виробляють з цього. З'їли з мереків чи з чого там. Оця Альпа, що є зелена. Чеська. Дуже добре пити по, ну, по чайній ложиці. І чаї. Чаї. Багато пити чаїв. Ви самі чебрець, заготовляєте чебрець для себе чаї? Можна пити. Можна пити. Петрушка добре очищує. Теперка настой лимону і чеснику заливати водою і нехай собі постоїть добре пити. Це постійно. Це очищує кров людську. Оце для очищення крові. І вино теж допомагає. Чисте вино закарпатське таке. Цей. Але в правильному дозуванні. Пити так, аби не впитися. Пити собі по 200 грам на обід кожен раз. І воно очищує, вино очищує кров. Кажуть, що ті, хто п'ють сильно, навіть алкоголіки, що коронавірусом взагалі не хворіють. Таке не значить, у них є в організмі мікроби, буває горілка всякі. Ви собі знаєте. Так що деколи й добре пити горілку. Є така пісня, добре мати горілочку у себе вдома. Для худоби, для життя теж. Це добре десь самогоночки випити, лише небагато. До всього міру робиться. Може, ви розкажете щось, що розказувала вам ваша мама, яка вам передала свій дар? Щось таке, от, якісь традиції, які притаманні суто Яблуниці або нашому краю. Щось таке було цікаве. Всяких, було всяких розказів. Мама любила дуже розказувати. Як колись було, як взагалі, з якого ти роду пішла, зараз мало батьки з дітьми всі спілкують. І навіть брат з сестрою дружить собі, хочу тут дружитися, а потім узнають, що вони родина. Погано це, бо кожна мама і батько повинні розповідати дітям, з якого роду пішли, відки вони пішли, аби не робити собі і в майбутньому поколінні шкоди. Бо виходять заміж, уже діточки є, і потім діти можуть родитися каліками. В сім'ї не так може бути, то багато значить, розумієте? По четвертому поколінні не можна одружуватися. Хоч раніше казали, що можна було і у другому, і у третьому, я не знаю. Таке у християнській вірі нема. А от є такі села, ми були в експедиціях, високогірні села, як, наприклад, там Білоберізька, і там два прізвища, наприклад, Шарабурик, а там в річці Тонюк, і там ще якесь одне прізвище, тобто, що по-любому всі близька родина між собою, ціле село, і таких є багато сіл, особливо високо в горах, це було так. Значить, так, напевно, воно собі однофамільці. А чи не обов'язково мати на увазі, що брати, так? Що, можуть бути брати можуть не бути, можуть бути однофамільці, а можуть бути і брати. Може бути таке, що село собі своє, йде, наприклад, одна родина. У нас дуже велика бойчуківська родина. Я сама з Бойчуків, з родини Бойчук. І найсамобільша родина бойчуківська в Яблуниці, я маю в виду. Ага. Це бойчуки були також і в Опришках, по-моєму, так, були бойчуки. Були це, напевно, бойчуки. Ваша родина теж була, так? В козацтві були бойчачка, бойко. І це, напевно, з бойками зв'язано, з етносом бойки, чи ні? Чи все-таки ви гуцульського, з гуцульського роду? Я не можу сказати, з якого ми роду, але я знаю, що з цього гуцульського краю бойчуки тут засновані були. Розумієте? І скільки тут? Вас в роді було мольфарів? Ну, я знаю, мольфарів таких багато не було, бо Кіко, мама, пам'ятаю, розповідала більше. Салтирі читали, отаким його займалися діду, прадід, препрадід, і був Дмитро ще щось знав теж так само, але
Ну, так само від змії знали, від таких, від корів, якщо молоко не давали корові, отакі ок забрали манну, то це я знаю десь п'яте або шосте покоління. З цього, так що багато, я пам'ятаю, так? Що я пам'ятаю, що мама розповідала. Можливо, у вас були якісь віщі сни, що ви пам'ятаєте? Можливо, війну, як почалась війна з Росією, може, вам щось снилося? Було. Було таке, що по небу йшли спершу процесії. Процесії йшли спершу Николай, чудотворець, а потім Матінька Божа, Ісус Христос. Якось так наоборот пішло, розумієте? І ці процесії, які йшли по небу, і таке ясне небо було, ясне небо, і так з сходу на захід, це мені снилося, що так. І після того з неба падали так танки, колеса, зробилися візки такі, а я думаю, я зроблю собі такий візочок, буду мати щось позити. Ну такий у сні, знаєте, такий сон був просто, що ці колеса падали на землю, і я знала, що щось буде в Україні. І це ще незабаром і почалася війна. Як ви прогнозуєте, коли вона закінчиться, та війна? Ще буде трошки довго. Ще... Скільки часу, на ваш погляд? 4 роки. Ще я так думаю собі, по моїх даних. Який ви даєте прогноз взагалі добробуту України? Щоб люди зрозумілися. Я не кажу, що люди нерозумні, просто нема між людьми любові, поваги нема. Розумієте? Нема добрих зарплатів, нема. Нам треба на Україні, щоб була зарплата, нормальна стабільність би була. Пенсію підвищити людям. Люди дуже мало беруть пенсії. Я, наприклад, беру 1100 пенсії. Мені 62 роки. На соціальну беру. Чого? Є такі люди. Ну, ж я працювала так само, як кожна людина. Мінімальна зараз пенсія 1700. За 1700 щось ви купите? Чи я за 1100 куплю? Як в мене світло нагорає, 200-300 кіловат. Ну, це все треба платити. А ще крім того, їсти щось купити в хату одно друге нема? Яке ви прогнозуєте майбутнє в Росії, такої великої країни, от агресора? Ви знаєте, що так само там буде біда, і то велика біда. І шкода, що буде, бо за те, що там нагріті душечки, я теж постраждаю. Або цілий світ страждає зараз, так що нема що прогнозувати, вигадати, що яка слабість страшна прийшла на Україну, що це на всій світ і не гадані ніяк зупинити. А з коронавірусом як ви прогнозуєте, скільки часу це ще буде все тривати? Ще довго буде. Скільки? Більше року? Більше. Більше і буде чимраз менше людей ставати, менше. І хоч дадуть вакцини, все рівно вони не декотрі неякісні будуть, все рівно люди. Як ви ставитесь до цих вакцин? Ви би приймали чи ні? Я вже б і не приймала. Вже такий вік, що я не хочу приймати їх. Неї говорять, що хочуть. Є вакцини, що добрі, є, що і не добрі. Що наоборот, прискорюють, вводять хворобу в організм. І організм бореться з цією хворобою. Якщо слабший, і зразу людина помирає. Я знаю так. Може, хтось знає інакше. От бачите, дуже добре, що саме в Карпатах збережено найбільше традицій. Набагато більше, ніж на інших теренах України. Більше. У нас ще такі гуцульські обичаї є, ще такі люди собі весіллі роблять. Такі, є, що по-гуцульськи, є, що по-українськи. Є. Ну, такі, розумієте, свої ритуали. Латкають на весіллях, ще є, що латка. Вже відмінюють. А розкажіть про це, про латкання. Ну. Що зараз люди обирають на вінках. Вінки обирають молоду, тоді латкають. Хлібчик обирають, такий печений хлібчик, як корогвай, обирають. Це ж традиції далекі, пов'язані з язичництвом, правда, напевно? І молоді шиють вінки собі, віночки з... З квітів якихось, так? Барвінку. Віколо ми з голови. Я раніше ще теж є оце латкання, я був на такому. Треба прийти в нас. Присутнім на такому. Вже Бог поміг. Мої онучки, якби виходили заміж, би ще дочекала. Я б ще хотіла так по-гуцульськи, як я колись на конях. Ще так має бути по-стародавному, аби було весело, аби Карпати гуділи. Ми зараз хоч не до цього. Але... Бачите, ви молодець, що хочете от дотримуватись тих справжніх гуцульських традицій. Бо, на жаль, мало людей дотримується. Хочу відновити, і навіть хоч колись працювала з клубом,
І хотіла відновити такий ансамбль зробити після 50 і старше, аби люди могли давні пісні заспівати, аби якось було весело, так колись було. Ну, то трудно. Як не то, то то, розумієте, більше тепер смутку, як веселості. Більше смутку. І кожен має своє, розумієте, не хоче навіть цим всі займати. Щось тягар прийшов на Україну, дуже сильний тягар. Це точно, але нас це якраз і робить українцями, оці наші традиції якраз. Ну та так, бо без них ми не можемо жити, і треба внукам передавати своїм дітям, аби діти вчили. Хоч вони не хочуть зараз вчити, вони по-сучасному. Ну, в телефонах будуть сидіти, не хочуть працювати, не хочуть займатися трудом. Хочуть, аби все легко падало з неба, а такого нема. Ну, мудрість, вона з часом приходить, з роками, напевно. З роками приходить, але для того, щоб треба все рівно з любов'ю якось говорити до тих дітей, аби діти розуміли це все. Як ви рекомендуєте виховувати своїх дітей? Я вже виховував. Ні, як ви людям, які будуть дивитися це, рекомендуєте виховувати? Більше уваги приділяти дітям, розказувати, як воно є, більше мати бесіду з дітьми і заставляти до роботи. Яка би вона не була, аби дитина вміла навіть грабельками так файно сіно загребсти і скласти пласточок сіна до кубки, і коровці їсти дати, і відчистити чистенько, аби було під коровку, аби не було грязно. Ви розумієте, з такого простого, а з простого починається життя. Хоч і не знаю, чи буду тримати вже корови. А ви тримаєте декілька корів, напевно? Я вже не тримаю. Я тримаю, дочки тримають. Дочки тримають. Я вже в прошлому році продала все. Але під вашими настановами дочки тримають. Я дивлюся, десь заходжу, до стайні даю корів, даю їсти, всі накидаю, як можу. Як любите можу, це? Люблю. Робите для себе, напевно, сир, буц, бринзу робите? Так. Самі робите? Самі роблять свої. Будіт, обожарний, будіт, сир робить. Клягу дають туди. Так має бути по-гуцульськи. Що, та думаю так, щоб... Бишечка замочена, бишечка затружена, бишечка водяна, бишечка з повітря далася, з простуди, з повітряниці. Може він, може вона її, ну, підвіянати, може, далася. І кожен день згадуєш. Понеділка, вівторка, середа, четверга, з п'ятниці, суботи, з неділеньки, може, урочистим святом ти вдалася, може, ти... Може, ти далася з ружечкою, може, ти з гістцем далася, може, ти далася, ну, там згадуєш собі декілька, з чого вона моглася взяти. Чи з води, чи з роси, чи з провіння, як я кажу. І замовляєш так само, чи наш Богородишко, діво, кажеш. От бачите, зараз, ну, так переплетено християнство та язичництво. Деякі люди кажуть, що там цілителі мольфаріви не мають там вірити в Сварога, але всі, з ким я спілкувався, мольфарії, тутешні в горах, всі вірять в Бога, Ісуса Христа. Так, і от що ви про це розкажете? То вже індійці, то вже інакші нації, вони собі свого Бога мають. Кожен має свого Бога. А ми християни, віримо в одного Бога. Ну, але бачите, це все від початку у Київської Русі. Ми єдино віримо і всіх апостолів. Оце наш рятунок. Ангелів-хоронителів згадуємо. Архангелів-хоронителів. Мійте все при мені стій. Рано, ввечері, вдень, вночі будь мені допоміч. Розкажіть, може ви бачили якісь такі от аномальні речі? Мавок в лісі? Чи то мавок хлопців більше бачить? Або ще щось, не знаю, дивне. Чи в снах? Є, буває, що навіть тінь така пройдеш, ти навіть так би що шурнуло. Буває це з повітря. Може бути лісова, може бути племета. Це є племета, такі перехідники. Водяні можуть бути, лісові з горів. От такі є. То вони хороші чи погані? Ну як для кого? Можу так зробити, що можна спаралізувати, може людину спаралізувати. Є такі круті, що крутить такого. Може бути все. Але може і врятувати, напевно. Мене колись було, за що я згадала пнявчика Михайла, я там, колись були дикі, дуже йшли в ріпу. Мама каже, картоплю. Ну, ти їй каже, йди розпали ватру, бо клали такий вогонь. І це. І я пішла палити той вогонь, і мене провіяло. Чи провіяло такий, знаєте, як перелет, кажуть, перелет. Це був гострий перелет, то мене врятувався дідо пнявчук. Мама пішла до нього, то мене сильна біль голови була, сильно рвала я, і вухо так шпіліло, що не могла я, ну просто страшна біль була вуха.
І мама пішла до діда, чи то брат побіг туди. І діду примовив, водою я обмилася, і мені перейшло. До сутки мені перестало боліти. Від нього ви запозичили якісь обряди? Він вам щось передав? Напевно, що так. Бо моя мама більше з ним спілкувалася, більше знала, що, напевно, мама і від декілька знала примівок. Про якісь обереги, що нам розкажіть. У вас є якісь обереги, амулети, щось таке ви використовуєте? Нічого взагалі. Крім чесника, крім цього ладану, проскурки. Оці ритуали треба кожна людина вимала біля себе, бо є, що уроки беруться до дитини. А ну розкажіть про часники, про вроки. От як можна, що самому можна собі зняти вроки часником? По-любому, чи наш Богородичку собі і замолієш там по тинину, так як я розказувала перший раз на воді, так само і на чеснику замолієш собі для себе. То саме говориться. Так. І як це на чеснику робиться? Чому саме ножем, на чеснику? Ножем, ніж то, що я маю на тайній вечері спеціальній для примов, тим ножиком я собі цюкаю. Або такий вдома, що не користується людина ним, розумієте, десь стоїть, не користував. Або новий ножик. Береш новий ножик, собі ножиком тим це, замолюєш той чесничок. Угу. І тримаєш біля себе на цілий рік. Може бути свячений чесничок собі, коли йдеш на Пасху, кладеш у кошечок, і той чесничок зберігається. От чому саме чесник? На всіх обрядах і навіть на весіллях теж чесник від використовує. Від злих духів, від зависників. Це є чесник оберіг. Лукен. Це є такий, теж був колись пророк. І він допомагав людям. Тут де жив? Косми, дим'яни? Ні, то є в молитвах навіть. Перші лікарі, Косми і Дем'яни, згадуюся, які перші лікарі були, і вони стають допомоч тобі. Косми і Дем'яна. Це безмерне. Побачити по людині, чи вона добра, чи погана, наприклад, коли ти її не знаєш. Навіть по походці у хату, як двері творіє тобі, можна впізнати. І можна по очах пізнати, і по рухах, і взагалі по образу її. Як по очах пізнати? Ну, рідко. То треба розумітися. Блистять сильно очі, чи зрачки великі. Чи то важко пояснити? Ну, змінюється, і людина зразу така стає, знаєте, як є, яка от відьма. От зайшла відьма у хату. По-нашому такого. Знаєте, іноді з туристами ходжу в гори, та й деколи можу лякати дівчат зміями. А кажуть деякі дівчата, що своїх не кусають, що вони не бояться. Чоловіки, я звідти, більше навіть змій бояться. Є така приказка. Ну, може і так. Вас змії кусали коли-небудь? Ні. Взагалі, є у вас зв'язок з тваринами якийсь? От, можливо, ви там можете з ними спілкуватись? Чи... З котами, з худобу можуть спілкуватися собі так, з людиною. Чого ні? Угу. Ну, треба, би ви розуміла скотина того, що, яка ти до неї, як ти ставишся до неї. Треба десь почесати коробку, десь поговорити її, щось... Я би порозуміла. Тоже, худоба як люди, розуміють усе, лише те, що не говорять. Так само і чи коти, чи пси. Пси – наші друзі, ви собі знали. От ви вживаєте тільки еко, правда? Тільки екопродукти. От молоко, сири, всі їсте, ті, що своя корова дає. Та старатися, свої їмо старатися. Город теж маєте? Чи тут не є, дуже в яблуниці родить щось? Не дуже родиться цього року, мало вродилося, і картоплі не було такої, і бурачок маленький. Морпочка маленька була. А яблука такі... добре родяться, напевно. Зато, може, Богдан, що буде на другий рік ще кращий урожай. Буде ліпший урожай. Треба коло всього ходити. Оце от була ця страшна повінь. Як на ваш погляд, буде знову повінь, правда? Кожних 10 років ви повторюється. Ви знаєте, що буде повінь. Ну, частіше буде зараз. Клімат змінився багато. В атмосфері дерев наробили, що то... Ну, дуже буде. Ну, не такий клімат. Дивіться, у нас якісь ще сніги падуть. А потім сильна жара зараз буде, така неймовірна спека. Може бути спека, може бути все. А потім води можуть піти сильні. Так, в прошлому році. Води йшли 3 місяці, не переставала вода йти. А потім спека була вже на підкінець. То таке, то все від природи, не від нас. Ми були свідки того, але як ви думаєте, зараз люди розділились на 2 табори. Одні кажуть, що повінь через те, що рубають ліс, а інші кажуть, що це просто природні опади і це природне явище. Як ви вважаєте? То на обидва випадки. І так, і так.
і за те, що коріння вирубають ліс, нема, не вбирає в себе в ліс воду. І є багато що з природою зв'язано. Тут є і так можна говорити. Але це ще зв'язано із дірами в атмосфері, так, кажете, так, дірами в атмосфері. От ви собі знали. Ракети запускають, ви не бачите, що робиться вже. На Марсі зробили собі землю вже. Ілон Маск. Що ви про це думаєте, про Ілона Маска? Не знаю. Ви б на Марс не хотіли полетіти, ні? Наче мені добре на землі. Добре на землі. А то ще підемо, там ще буде краще. Це точно щось добре на землі. Що? Зараз скажіть нам про зміїний яд, декілька слів. Ну, ловить карпатську змію, кидає ту горівку, настоїся 4 дні, і потім віднімаєся ту змію, і даєся, хто на онкохворий, даєся по столовій лості. А зразу ні, спершу від 1 до 5, назад до 10, і знову назад, і так до 30. Залежить, якої має властивості той яд, розумієте? А яку треба змію? Сильну карпатську змію, то п'єсі мало, 20 крапель п'єсі, то настою з того яду зміїного. Ви використовували такі настоянки, чи комусь може приписували? У мене були, люди наші яблінські приносили цю горівку, у мене є така, багато знайомих, що я давала їм. І знаєте ви людей реальні випадки, що виліковували рак, так? Ну, заліковує. Не виліковує, але заліковує. Є жінка, яка в Урохті цим займалася, теж пила зміїний яд і вилікувала рак. Ну, залікувала, напевно, повилікувати, я не знаю. Цим займалася, тобто вона і настоянки такі робила? Настоянки. Зараз вона робить настоянки, але фамілії я точно не знаю. Но знаю, що є в Урохті така жіночка, яка пила зміїний яд і вона вилікувалася. Цікаво. Я думаю, так, що ми дізнаємось про неї. І мухомори. Береться 5 мухоморів, кидається в горівку, теж настоюється у темному місці, закопується або в землю, або в холодне місце кладеться на 12 днів. І потім, таке невидяче місце було, в темне місце. Тоже на горілці настоюється, чи так, на чому? Так, настоюється на горілці. Так само п'ється по краплях. Від 1 до 5, назад і так до 20 крапель. Це як народу медицину. Старий гриб. Якщо якісь на рибі є, береться такий... Білий гриб чи якийсь? Білий гриб. Якщо старий гриб, якісь на риби, або що, прикладаєшся до того. Ну, наприклад, нарвало тобі... Старий білий гриб, та я ще такого не чув, цікавий метод. Білий гриб, оцей мошок, що є зелений, береться, прикладаєшся до болючого місця і то вириває. Якщо там нарвало, воно витягає. Дуже цікавий метод. Угу. Пані Анастасія, благодать – це виховати багато дітей, а ще більше благодать – це виховати багато внуків. Розкажіть про це. Це дуже, як тобі сказати, благодать Господня і дарує людині то, що, я не знаю, я дуже дітей люблю. Як виходила заміж, то в мене було 34 дітей на весіллю. Боюсь питати, скільки у вас взагалі людей було на весіллю. 300 чоловік. 300 чоловік, так по-гуцульськи. По-гуцульськи. Мама робила на 150, а прийшло 300. Бідно жила. І думаю, хто до бідної прийде на весіллі. А кого просила, ті всі прийшло. І я тоді була за округу. І то, що молодіж прийшла, багато хлопців з армії до мене прийшли на весіллі. Ми у гуцульському обряді таким робили весіллях на конях. Ви робили повністю по-традиційно на конях, так? Так, по столах, у запасах. Ох, цікаво, десь би фотографії. Наступного разу покажете нам фотографії. Є фотографії, навіть тепер є у журналах. Є мої фотографії, всі там треба подивити. Десь наступного разу покажете, розкажете більше про ваше весілля. Треба далеко більше за фотографію. То я знаю, що у вас дуже багато внуків є, так? 12 намічається. Намічається 12, так? Буде 8-й внук, я так думаю, внук 8-й і 4 внучки. І 4 внучки є, так? Настя, Марічка, Христинка, Сашулька. 4. 4 внучки і 8, так, 12. І це від скількох дітей? Від сина двоє маю, від дочок-близнючок маю 6, 7 чекаю. Значить, від сина, кажете, маєте двоє. Двох і від близнючок 6. 6, 7 намічаюсь, від старшої дочки 3. Ясно. Ну, це велика благодать. Дуже вам дякуємо. Всього люблю найкращого. Їх, люблю їх, діточок, внуків люблю, поважаю.
Ну, може, десь баба не права, бо сварить десь люблю порядок, аби було. Ви ще старої закалки, звичайно, що Так, ну, повинні як любити мене мама вчила, і порядок. хочу би так і внуки, але зараз не той час. Діти собі по-своєму хочуть жити, по-своєму думають. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.